Ukraine is Europe! Ukraine is Europe! Ukraine is Europe! Ukraine is Europe! Ми – це громадяни України, які хочуть жити в нормальній країні, з достойними цінностями, які відстоюють свою точку зору і вміють захистити свій вибір. Тому ми тут зараз. Тобто ви приїхали сюди, так, у Вільнюс? Так, приїхали сюди. А хто ваші учасники, інші учасники мітингу? Хто вони? Це місцеві українці? Це місцеві, це студенти, які навчаються у Вільнюсі, це люди, які живуть зараз. Слава Україні! І це, власне, там громадські діячі, журналісти, які приїхали з України на Молодь за інтеграцію! Молодь за інтеграцію!